Друзі, всім привіт! Ні для кого не секрет, що на моєму каналі з'явилась нова рубрика про полювання, де я розповідаю про свій шлях, як я став мисливцем. Ось. А сьогодні у нас тема присвячена духовим маночкам, вапцям таким так званим. Пару слів для початківців, не знаю, професіоналам буде не цікаво, для початківців. Думаю, буде корисним. Розпочав я от з такого маночка, 200 гривень, акриловий, одноязичковий. Ну, таке, нічого надзвичайного. Далі придбав досить дорогий, більше 1000 гривень, ось такий вабець в мережі магазинів «Ібіс», французький. Забув, яка фірма, але, в принципі, ним задоволений, покрив його таким камуфляжем. Ось, ну і остання моя покупка, це був аналог, як написано, Double Nesty 2 з дерева. Ось, зараз послухайте, як вони звучать. Стандартний звичайний кряк. Нагадую, щоб правильно вабити, необхідно не надувати щоки. Необхідно, так якби ви випускали пару. Звідси має йти, повітря має йти звідси. І ви маєте говорити слово хут, хут. Пробуємо. Слухайте різницю. Так, і. Цей більш ревучий, цей такий дальній, цей середнячок, ну і цей на ближню дистанцію. Так, кормьошка. Ось так вони звучать. Що можу сказати? Ну, думаю, що необхідно мати ось так три. Більше, я думаю, не потрібно для ближньої, середньої, дальньої дистанції. І обов'язково навчитися ними користуватися. Обхват горлишко, так як ви п'єте водичку. Ось так. Язик притискаємо до нижніх зубів. І робимо хут, хут. І відкриваємо ось так рукою повітрю шлях. Ну, ось і все. Коротко про вапці. Якщо у вас є якісь запитання, розкажу, як їх налаштовувати під себе плюс-мінус. Там все просто. Язичок вперед-назад, під кутом. І кожен під себе налаштовує свій вабець. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому цікава дана математика. Всім пока!